Всім доброго дня. Починається сезон. 12 березня 2020 року. Перший заміс в цьому році торфу на посадку рослин в контейнерах. Торф завозили з Білорусі. Глінка. Вже користуємося ним, напевно, з 5 років. Найкращого поки торфу ми не бачили. Рослини ростуть гарно, корінь відчуває себе добре. Для початку розкислення. Торф кислий, потрібно зробити кислотність десь в районі 6, зараз він має там 4-4,2. Для того використовуємо доломітове борошно. 15 кг борошна даємо на 5 кубів торфу. Далі добрива діє 6 місяців, якраз їх вистачає на весь сезон. Сипемо такі добрива, які розчиняються на протязі 6 місяців. І даємо такий порошок від розчинення добрива з великим вмістом фосфору. В даному випадку це 46%. Його даємо 0,5 кг на куб, тобто 2,5 кг на 5 метрів кубічних торфу. Плюс 15 кг добрива пролонгованої дії, 3 кг на куб. Спочатку розсипаємо добрива, перемішуємо один раз, потім будемо розсипати доломітове борошно і перемішувати ще два рази. Як це робиться, зараз покажу. В оболочці добрива. Так само їх висипаємо, йдемо перемішувати. Thank you.
так за три рази добре змішується, далі дається вапно, доломітка, і все це буде висаджуватися. Якось так.